На дорогах, тротуарах та пішохідних зонах. Електросамокати – чи не найпопулярніший транспорт для пересування серед молоді. Проте далеко не всі вважають цей засіб безпечним для пересування. Я вважаю, що це трохи небезпечно, тому що вони можуть ганяти. І також в парках в нас дуже вузькі доріжки. Наприклад, якщо людина катається на велосипеді, в мене був такий случай, тому типу, ми просто не вміщаємося в одну смужку. І там могла бути вже аварійна ситуація. Тому я вважаю, це доволі небезпечно, і за цим треба слідкувати. Зараз водії самокатів їздять по тротуарах і дорогах, а ПДР цього не забороняють і не дозволяють. Нині до водіїв електросамокатів можуть застосувати правила, які діють для автомобілів та мотоциклістів. Треба відповідно встановити доріжки, щоб дітям могли і на велосипедах, і на самокатах. Тоді буде все добре. Катаються, якщо не порушують правила дорожнього руху, то мені все рівно. Доки погода дозволяє, молодь катається на самокатах. Весняно-літній та осінній сезони лікарі називають сезонами травм. Травми дуже різноманітні, від банальних забоїв, садин, пошкоджень до більш серйозних переломів, які потребують інколи активного хірургічного втручання, а інколи навіть етапні хірургічні втручання. Тобто це якісь відкриті переломи, травматичні ампутації, які потребують стадійного лікування, інколи це може бути від 2-3 до 5 хірургічних втручань для того, щоб мати кінцевий хороший результат внаслідок такої важкої травми. Найчастіші травми, які можуть виникнути через катання на самокатах, переломи кінцівок, кажуть лікарі. Їхня кількість все більше є, вони стають різноманітні, але, на жаль, вони є досить травмонебезпечною приладами. Це, як правило, такий вік активний діток, шкільний вік, тобто від 6 до 14 років. Задля уникнення небезпечних ситуацій і травмування варто дотримуватися правил. Одягати шолом, під час пересування у сутінках чи темряві одягати жилети або інший одяг зі світловідбивними елементами. Не використовувати самокат, якщо не впевнені в його справності. Не перевозити пасажирів, якщо це не передбачено моделлю транспортного засобу. Під час руху не користуватись смартфоном. Перша невідкладна допомога, вона надважлива. Важливо виконати все коректно, правильно, інколи взагалі нічого краще не робити, але то, що ви сказали, за холод – це важливо, і імобілізація кінцівки. Якщо говоримо за кінцівки, верхня, нижня кінцівка – це є імобілізація, обезрухомлення, і можна холод в перші години, звісно, прикладати. І якщо це відкрита рана, є кровотеча, то важливо зупинка кровотечі. Ці прості кроки дають змогу вирушити в дорогу без ризику і не травмуватися чи втратити пильність, адже сучасні електричні самокати для дорослих – учасники дорожнього руху. Отже, їхні водії несуть відповідальність за свої помилки та порушення.